Викрали табличку із монументу, знайшли наркотики та боєприпаси. Далі у випуску про це коротко. Вночі у Мелітополі невідомі викрали табличку з монументу воїнам-автомобілістам. Загиблим під час війни елемент був виготовлений з кольорового металу вагою близько 9 кілограмів. Його вартість склала 7 тисяч гривень. Особи зловмисників місцевих мешканців 2002, 98 та 96 років народження вдалося встановити. Двоє з них раніше вже були засуджені за скоєння крадіжок. Наразі правоохоронці перевіряють фігурантів на причетність до інших аналогічних злочинів на території Мелітопольського району. Викрадений елемент пам'ятного знаку розшуканий та повернутий власнику. Під час обшуку на території домоволодіння 47-річного мешканця Запоріжжя виявили та вилучили близько 2 кілограмів марихуани та 34 набої. Вартість наркотику склала близько 200 тисяч гривень. Та у Чернігівському районі вилучили у громадянина 61-го року народження 29 набоїв, а у мешканця Приазовського району 81-го року народження обріз гладкоствольної мисливської рушниці калібру 20 мм. В Бердянську у мешканця сусідньої держави 68-го року народження 29 патронів, а у Токмаку у мешканця району 95-го року народження ще 28 набоїв. На вулиці Героїв України у Мелітополі 37-річний водій автомобіля «Део» на нерегульованому пішохідному переході скоїв наїзд на 11-річного хлопчика. Постраждалого з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні.